Повертаємося до нічної атаки на Київ. Такої безжальної і масованої не було від весни у нас. І от Михайло Шиманов, речник Київської міської військової адміністрації, може надати свіжу інформацію, бо бачимо по телеграм-каналах йдуть апдейти весь час. Михайло, з новим днем вас. Так, вітаю вас. Так, і з приводу нічної атаки, яка інформація станом на зараз, бачу, стало відомо, хто ці дві людини, які загинули. Так, це два охоронці підприємства, 26 і 36 років відповідно. Ну, давайте почнемо спочатку, як ви були, як ви вже сказали, власне, абсолютно праві, що Київ такої масованої атаки не відчував з весни. Це була масована комбінована атака з використанням безпілотників ракет. Спершу рашисти застосували безпілотники, попередньо баражуючи боєприпаси шахет, кілька груп дронів спрямували на Київ з різних напрямків, а потім вже невдовзі на столицю полетіли ракети, які були запущені з бортів стратегічної авіації, з літаків Ту-95МС. І загалом силами і засобами протиповітряної оборони було знищено над столицею понад 20 ворожих цілей, але точну кількість і тип ракет і дронів офіційно повідомлять повітряні сили. Ну, на жаль, в столиці зафіксовано падіння уламків в кількох районах. Як я вже казав, загинули дві людини. Це було два охоронця підприємства, коли власне куди власне впали уламки ракет. Ще троє були поранено, потерпілим була надана медична допомога, двох поранених шпиталізовано. Ну і також внаслідок падіння ракет виникли руйнування і пожежі в Шевченківському і Дарницькому районах. В обох районах столиці уламки впали на територію нежитлових будівель. В місцях падіння виникло загорання, але були вчасно ліквідовані силами загонів ДСНС. Знову таки ж маємо подякувати силам і засобам протиповітряної оборони за відмінну роботу. Ну і користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати людям, що в жодному випадку не публікуйте в стані реального часу фото і відео пусків наших ракет протиповітряної оборони. Збиття фото і відео наших позицій сили засобів протиповітряної оборони, навіть викладати свої думки, я маю на увазі текстово, теж не варто, яка українська зброя, де може стояти, які об'єкти це може прикривати. Ну і відповідно, скільки одиниць техніки ви бачили, чи пусків ракет чули, це теж рашисти можуть використати власне цю інформацію для розвідки і прокладання маршрутів застосування ракет для обходу наших сил засобів протиповітряної оборони, коригування і нанесення наступних ударів, власне, вже безпосередньо по силам і засобам протиповітряної оборони. Ну, власне, треба бути обачливим і дотримуватися всіх правил інформаційної гігієни. Михайло, розуміємо, і про це багато говорять, і аналітики говорять, що, в принципі, на зиму швидше за все буде активізація, знову ж таки, з боку Російської Федерації щодо руйнування нашої критичної інфраструктури, щодо того спроб, щоб нас заморозити. Чи готова столиця відбувати ці атаки? Звичайно, ми маємо бути готові, тому що ми знаємо, що ворог столиця залишається цілю номер один. Тобто вони про це неодноразово заявляли з своїх засобів масової інформації і пропаганди. Я маю на увазі, що так чи інакше об'єкти критичної інфраструктури залишаються цілю номер один. Також центр прийняття рішень. Ну і взагалі вони будуть намагатися тримати українців от в такому напруженому стані, але ми маємо бути готові до всього, власне, і починаючи з весни, вже почали готуватися до нового опалювального сезону. Дякуємо вам, дякую за те, що доєдналися до нас. Михайло Шиманов, речник Київської міської військової адміністрації, говорили про нічну атаку. Наскільки вже зараз відомо, було збито близько 20 ворожих об'єктів в небі над Києвом, над Київщиною. І зрештою знаємо, що є двоє загиблих, три людини ушпиталені.